Вітаю я, Олег Бойко. Бойовий дух формується військовими лідерами лише у позитивному середовищі, а саме корпоративній культурі та морально психологічній атмосфері. І культура, і клімат описують умови, в яких функціонує лідер і його підрозділ. Військові лідери мають як пряме, так і опосередковане відношення до формування. Одного іншого культури і клімату в армії загалом. Водночас культура впливає на армію ззовні, так і проявляється всередині. І усі військові лідери впливають на клімат у відповідній ланці управління, там, де вони функціонують. Формування корпоративної культури це дещо довший, складніший процес, а формування клімату це динамічне. Короткотермінове явище, яке пов'язане з загальною корпоративною культурою, а також яким чином військові лідери мислять, як вони себе відчувають в армії, яка в них поведінка, які в них психологічні аспекти і навіть залежать від особливостей їхнього характеру. Клімат зазвичай заснований на спільних поглядах, інтересах. І потребах, так само і згуртованості свого підрозділу навколо тої мети, яку треба досягти. І позитивний клімат гарантує, що військові лідери виконують свої обов'язки разом як команда команд, і передають цю енергію, а також проявляють повагу і довіру один до одного. У відеопрезентації про те, як військовий лідер створює позитивний командний клімат на фоні корпоративної культури армії загалу, для того, щоб створити позитивне середовище, військовий лідер має володіти відповідною компетентністю. Існують певні практичні дії військового лідера, завдяки яким. В організаційній структурі або підрозділі, як боєздатній команді, формується саме позитивна корпоративна культура і клімат, а в них той бойовий дух особового складу, який необхідний для виконання завдань за призначення, компетентність проявляється у таких поведінкових здатностях військового лідера. Як сприяння командній роботі і формування згуртованості, вміння забезпечувати справедливе ставлення до підлеглих, вміння створювати позитивне навчальне середовище під час тренувань і загалом підготовки, заохочення ініціативності і взяття на себе відповідальності, вивчення потреб підлеглих і турбота про них. А також формулювання очікувань на успішне виконання завдань, або так звана позитивна установка на досягнення. Дуже як військовий лідер сприяє командній роботі і згуртованості в своєму підрозділі. По-перше, він заохочує військослужбовців ефективно взаємодіяти і працювати разом. По-друге, сприяє командній роботі на основі довіри один до одного. і... В складі бойових груп або екіпажів, розрахунків відділення як первинних боєздатних команд. Нагадую, що довіра це впевненість військослужбовця в тому, що інший зробить те ж саме для нього, що він, в певній критичній або кризовій, або бойовій ситуації. А також впевненість підлеглого в тому, що військовий лідер приймає правильні рішення відповідно. І адекватно до обстановки. По-третє, щоб е, сприяти командній роботі і згуртованості, він звертає увагу на наслідки поганої координації між солдатами, сержантами, е, офіцерами і швидко інтегрує новачків у підрозділ. Ось такі первинні дії, які дозволяють йому Сприяти командній роботі і формують тим самим згуртованість. Одним із важливих шляхів формування командного клімату, позитивної атмосфери і корпоративної культури є забезпечення справедливого ставлення до підлеглих. І яким чином, якими способами військовий лідер це робить? По-перше, він справедливо оцінює людей за відомими і зрозумілими всім критеріями, які застосовує в показниках, а в показниках мають бути точні, адекватні оцінки. Крім того, він підтримує рівні можливості для кожного без протекціонізму. Якщо є прояви лобіювання і протекції певних військослужбовців. То лідерство втрачається і довіра випаровується. Крім того, він уникає і попереджує всі форми негативних, аморальних, домагань або знущань, або такого вербального булінгу, що принижують гідність особистості. Військослужбовця в його підрозділі він припиняється. І заохочує вивчати та використовувати відмінності кожного на користь боєздатності команди. Адже сила у відмінностях, а не в однаковості. Для того, щоб сформувати і зберегти позитивний командний клімат, військовий лідер. Забезпечує відкрите і щире спілкування зі своїми підлеглими. Як він це робить? Ну, по-перше, показує приклад, як потрібно виконувати завдання, зосереджуючись тільки на ньому і ставитися з повагою один до одного. Також виявляє постійне позитивне ставлення і заохочує своїх людей, які проявляють стараність. В дотриманні стандартів моральної атмосфери. Звісно, що він цю моральну атмосферу показує або формує своїм прикладом, крім того, він сприяє висловленню суперечливих поглядів тих, хто в меншості, так званих бунтарів. Люди небайдужі, вони висловлюють, вони різні, вони висловлюють свої думки, і саме військовий лідер стандартизує це висловлення. Він дає. Можливість тим, хто в меншості завжди робити якісь заяви або давати пропозиції. Крім того, адекватно реагує на нову якусь конфліктну ситуацію, адже він їх не боїться і знає, що конфлікти призводять до розвитку, якщо вміло ними управляти. І не боїться критичних думок. І крайній спосіб, який можна назвати, це завжди захищає тих військовослужбовців, які мають власну думку. І вона не співпадає з думкою загальною груповою, того, щоб підтримувати позитивний командний клімат, військовий лідер створює позитивне навчальне середовище. І він це робить для дорослих людей свідомо, адже військослужбовці вчаться краще і тренуються, коли створена позитивна атмосфера, а не каральна під тиском страху бути покараним. Що він для цього робить? Використовує активні методи навчання, які чудово знає і, поєднуючи, створює певні методики. Не забуває про активне оцінювання, заохочує своїх підлеглих командирів і весь особовий склад повністю розкривати свій потенціал, межі якого, в принципі, знає, мотивує інших розвиватися, адже стагнація або байдужість до цього призводить до смерті. Підтримує цінність взаємодії з іншими та Пошук поради в інших, які більш досвідчені чи досягають в певних діях кращих показників. Звісно, що він стимулює інноваційне і критичне мислення у своїх підлеглих і шукає нові нешаблонні підходи до розв'язання проблем і завдань. Він цінує таких підлеглих. Постійно наголошує на тому, що слід вчитися на помилках і на уроках з досвіду. Постійно наголошує на тому, що є відмінності між професійними стандартами і менталітетом нульових дефектів, або так званий Zero defects mentality. Це коли керівництво шукає недоліки або штучно і умовно їх створює, тим самим відбиваючи абсолютно якусь позитивну мотивацію і адекватну оцінку своїх підлеглих. Завдання стоїть знайти недолік і доповісти про його усунення. А не про розвиток, критичне мислення і спонукання людей до розвитку. Тому такі нульові ефекти створюють деградацію взагалі особового складу, а також порушують зв'язки, командні зв'язки, які до цього налагодились, і досить непогано функціонують. Недоліки завжди є і будуть, і треба вчитися на помилках, які так чи іначе є. Однак, ті, які не допускають, тобто нульові дефекти і недобущення, є закостенілим токсичним мисленням і руйнацією корпоративного духу саме нашої армії. Наступний спосіб, або сукупність методів, які застосовує лідер для формування позитивного командного клімату, це вміння або здатність його. Заохочувати проявляти підлеглих ініціативу і в кризових критичних ситуаціях брати на себе відповідальність. Це надзвичайно складно, але видатні військові лідери з цим чудово справляються. Що вони роблять? Вони залучають авторитетних військослужбовців до ухвалення рішень і інформують постійно їх про наслідки, вони підзвітні. Крім того, окремо виділяють розділяють відповідальність за результативність. І заохочують саме за якісні результати, а не просто за якісь досягнення, виконано не виконано для того щоб розвинути ініціативу і відповідальність у своїх підлеглих, він вчить їх на... мислити критично і не шаблонно, особливо тих командирів, які ведуть за собою людей. Це на рівні, наприклад, розрахунків, екіпажів, відділень. Звісно, що він заохочує і підтримує самостійність в ухваленні рішень на найнижчих рівнях, коли делегує свої повноваження, не звалює на плечі відповідальність. А коли людина бачить поле бою або бачить перед собою обстановку, відповідно, лідер реагує таким чином, що делегує рішення приймати відповідному підлеглому, розширює компетентність і стимулює впевненість підлеглих. Постійно, адже поступає нове озброєння, його треба засвоювати, або є нові уроки, які треба вчити. Зміна тактики або поведінки ворога вона відбувається постійно, і лідер розширює цю компетентність. Тим самим ініціює прояв ініціативи і відповідальності за свої дії. А також він ініціює нагородження гідних перед старшим військових військовим е е лідером. Тих, які проявляють цю ініціативу, до речі, він їх захищає іноді від впливу токсичних начальників, і тим самим частково бере відповідальність за їхні важлива дії. Складова підтримки позитивного командного клімату, є турбота про своїх підлеглих і передбачення або вивчення первинних їхніх потреб, які необхідно негайно задовільнити. Що він для цього робить? Відповідно, заохочує підлеглих. Та старших за віком або за досвідом військослужбовців висловлювати відверту думку про будь-що він цікавиться і знає потреби підлеглих та їхніх родин, тобто знає здоров'я, добробут, сімейне становище, соціальне положення або статус. Заступається за підлеглих перед старшими начальниками завжди, коли ті намагаються якимось чином втрутитися в процеси покарання або навіть переходять кордони, принижують гідність його підлеглих, регулярно контролює дотримання моральних цінностей і стандартів етичної поведінки і, відповідно, показує приклад і заохочує чесний зворотній зв'язок зі своїми підлеглими. Крім того, треба звернути увагу на те, що він дізнається і відстежує потреби та реакції підлеглих у різних ситуаціях, висловлюваннях, вчинках він дуже спостережливий. І це є головний його метод. Також він аналізує, як бойові завдання підрозділу впливають на поведінку кожного підлеглого І задоволення його особистих потреб. Яким чином підлеглим. Підлеглий приборкує страх, яким чином він справляється зі стресами, як довго це відбувається, і яка межа його психофізіологічного виснаження, і що йому треба для того, щоб найшвидше відновитися, як військовий лідер встановлює і додержується очікувань окремого військослужбовця і команди загалом до власне своїх дій. Ну, по-перше, він чітко формулює власні очікування до конкретного військослужбовця окремо і до команди загалом. Тому що це постійна комунікація, це внутрішня комунікаційна робота щоденна. Він може коригувати навіть ці очікування постійно. Звісно, що він чекає від них позитивні результати. Визнає вищу результативність і категорично не сприймає посередню або низьку. І кидає виклик. Щоб вони відповідали його прикладу, який він демонструє. У вчинках, у діях, у дотриманні слів, і щоб ті слова співпадали зі справою, ось таким чином і буде формуватися позитивний клімат в боєздатній команді. Звісно, що це не є всі способи, але саме ці способи дають можливість вам. Підтримувати морально психологічну атмосферу у складних, кризових, критичних бойових ситуаціях. вдячний вам за увагу. Лідируйте, створюйте позитивний командний клімат. Бережіть один одного, підтримуйте і перемагайте. До побачення!